Сьогодні на моїй кухні будемо готувати пиріг. Я цей пиріг зазвичай роблю восени з сливами, а з'явилася полуниця, тому думаю, спробую з полуниці, як цей пиріг буде смакувати. Надіюсь, буде смачно. І для цього пирога нам потрібно 2 курячих яйця, 110 грам вершкового масла. Можна розтопити, але можна брати і кімнатної температури. 150 грам цукру. Дрібка солі, розпушувач тіста, 110 грам борошна, 110-120 грам, десь так я беру. І, звісно, ягода. Люба у мене це полуниця. Я ж повторюсь, я дуже люблю цей пиріг запікати сливами. Але, думаю, надіюсь, буде смачно. Це такий, знаєте, дуже-дуже простий рецепт, але дуже смачний. Ось таке у нас тісто вийшло. Я не скажу, що воно дуже рідке, але трошки таке має. Ріденьке, воно біжить. Так, нам треба викласти це тісто в форму і зверху викласти полуницю. Будемо робити чизкейк на моїй кухні. І для чизкейка нам потрібна роз'ємна форма. Я на всяк випадок застелила папіром. Хто, знаєте, так впевнений в своїй формі, той може не застилати, а я застилаю. Бо вона в мене така, знаєте, вже давненька. В принципі, вона мене влаштовує, але чогось так я звикла застеляти. Так, і ось таке печиво 370 грам до кави. Мені потрібна вся упаковка. І 100 грам вершкового масла. Може, я візьму трошки більше, може, десь візьму 110. Щоб воно, знаєте, таке не сухувате було, а ну, нормальне. Печиво нам треба подрібнити. Я зроблю в комбайні. Додати вершкове масло розтоплене, змішати і зробити такий перший шар нашого чизкейку. Будемо це все робити. Будемо далі робити начинку, це буде другий шар. І третій шар, це буде желе. Ну, будете дивитися, як я роблю. В тому році я робила, нам дуже-дуже сподобалось і смакувало. Будемо робити з полуницею. Перебила я печиво, ось така крихта вийшла. Зараз досиплю сюди, зараз додам вершкове масло і можна формувати перший шар. Я зробила перший шар, я роблю це рукою. Хто любить робити стаканом, я взяла стакан, але у мене щось не виходить. Стакану, то я роблю це руками. Зараз відправляю у холодильник, поки ми будемо робити другий шар. Для другого шару нам треба желатин. Це в мене тут 2 столові ложки желатину. Залила водою. Зараз підігрію в мікрохвильовці. Він трошки набухне там. І буду додавати так, вершки, ванільний цукор і звичайний цукор. І треба в мене домашній творог. Тут я молола печиво і відправила сюди домашній творог. Зараз переб'ю творог з цукром і з вершками, а потім вже буду додавати желатин. І це у нас буде другий шар нашого десерту. Така у мене ніжна маса вийшла, я її спробувала на смак, мені дуже сподобалось. Зараз буду відправляти сюди желатин, підігрію тільки його, і будемо викладати цей такий крем другим шаром. Викладала я вже, це наш другий шар, тепер нам треба відправити в холодильник, щоб повністю застиг цей другий шар. Тут є желатин, і він нам допоможе. А будемо поки робити третій шар нашого десерту. Третій шар нашого десерту, це нам треба буде желе. У мене з ароматом вишні. Хотіла купити за ароматом полуниці, не було, тому буде вишня. І в мене є полуниця, в мене вона домашня. Жіночка продавала домашню полуницю, тому я її вирішила порізати надвоє і так прикрашити і залити желе. Хотіла спочатку збити це все, але чогось мені захотілося порізати, тому будемо різати.
Другий шар у мене вже трошки так застиг, і я виклала ось так полуничку, і тепер буду чекати, коли повністю він застигне. Знаєте, так її трошки туди занурила, і буду чекати, коли він повністю так візьметься гарнесенько. А тим часом желе моє, воно охолоне гарнесенько, я його буду періодично перемішувати, воно охолоне. І потім залью оцю красу таку. Бачите, у мене вишня, тому воно таке насичене. А якщо була полуниця, воно такого полуничного кольору було. Ну нічого, ну не було в магазині полуниці. Буде вишня. Так що так, чекаємо, коли застигне. Все, у мене застигло гарнесенько, так я вже перевірила. І охолонула желе, тому буду акуратненько заливати. Спочатку так ложечкою розлью, а потім вже з чашечки все вилью. І наш десерт. Полуничний наш десерт готовий. Акуратно залила його і тепер відправляємо в холодильник, щоб повністю застиг. Сьогодні вирішила приготувати такі слоєчки, не знаю, як правильно назвати. Нас пригощала чоловіка тітка такими купленими. Вона купляла такі слойки. Я так подивилася, чому я це не можу сама зробити. Це треба тісто, я купила, яке я показувала в АТБ, листкове дрижаве у мене, полуниця свіженька, і в мене є персики консервовані, і яєчко треба збовтати, буду мастити яєчко. Поділю зараз на три частинки, покладу начинку і буду запікати у духовці до готовності. Надіюсь, вийде дуже-дуже смачно. Партію вже поставила, друга партія є. Хотілося б краще, щоб по формі виходили. А для першого разу підуть, я вперше роблю їх, як я робила. Значить, я робила ці такі квадратики, змащувала яєчком ось тут, викладала начинку. Тепер зробила таку цукрову водичку. Цукор розмішала з водичкою. І начинку хочу полити. Я поливала першу партію, змащувала пензликом водичкою, так, щоб вони смачніше були і блищали. І ще потім прохожуся яєчком. Ось так. Не знаю, смачно, не смачно буде, але я думаю, буде смачно. Перша партія вже печеться. Трошки вам покажу. Ось так. Так, треба вже скло мити. Ну так, начебто виходить. Ціла бузина, настав час робити квас. Я викладала там рецепт, як я роблю. А тепер вирішила зняти. Ось нарвала я 25 таких квіток. Можна більше рвати, можна менше. Це так умовно 25, але я беру 25. Якщо такі от маленькі беруть, от такі рву, то я як дві рву. Ну, треба дивитися. Ось такі середні, то якщо середні ось такі, то 25. В принципі, немає нічого складного, треба 25 квіток бузини, кілограм цукру або літрова банка цукру і 3 столові ложки лимонної кислоти. Ще треба 10 літрів води. Я буду робити ось в цьому бутлі, мені, я в тому році робила в цьому бутлі, мені не дуже сподобалось, але в мене немає іншої посудини, тому буду робити тут. Зараз трішки я, знаєте, так сполощу ці квітки, в принципі, вони у нас ростуть не на дорозі, але пил падає, тому вирішила їх прополоснути. А якщо на дорозі, треба, я думаю, так помити їх, сполоснути гарнесенько. Тому, в принципі, нічого такого складного, але квас виходить доволі такий смачний, і ми його полюбляємо. Єдине, коли ось квас постоїть 3-4 дні, ну, треба дивитися, 3, може 4 дні, у цьому бутлі, і коли будете розливати вже в пляшки, треба пляшку не повну наливати, тому що воно там бродить, і може пляшка так зірватися. Тому це такий один нюанс. Так що буду робити
Клас! Я свій бутиль, ось так у мене вийшло, 10 літрів води, 25 квіток бузини, 3 столові ложки лимонної кислоти і кілограм цукру. Все, стоїть 3-4 дня, треба пробувати, знаєте, все залежить від погоди, бо якщо поставити його на балкон, то йому треба і день. Я ставлю в таке середнє місце, і не сильно таке без сонця, і не сонячне, таке середнє. Тому буду пробувати, це все треба пробувати. Ось такий легкий і простий напій в приготуванні, але він дуже-дуже корисний.